Чи під контролем ситуація в річці? Як відбуваються ці підконтрольні процеси та чи безпечно купатись у Південному Бузі? Ці та багато інших запитань турбують хмельничан. Ми дізнались результати експертизи щодо безпечності води та запитали думку у місцевих жителів. Не купаємося. Не купаємося. Чому мама не дозволяє з дитинкою йти на пляж? Каже, що трохи вода грязна. Мені здається, що можна було почистити її хоча б від сміття, якщо вже не зважати на водорості. А як ви ставитесь до купання в Бузі чи купаєтеся? Ні, ми не купаємося в Бузі. У мене самої двоє дітей і, чесно, я не хочу, щоб вони йшли сюди купатися. В Фейсбуці я читала не одну статтю і кажуть, що беруть проби води і аналізи води, проби хороші. Тобто купатися можна. Але візуально, коли я дивлюся на цю картину, я розумію, що неправда це. Нещодавно таки були проведені роботи з розчистки річки Південний Буг в межах міста Хмельницького, а саме від дамби колишнього цукрового заводу до мосту по вулиці Свободи. Виконання зазначених робіт мало б значно покращити санітарний та гідрологічний стан річки. Також облаштовується прибережна захисна смуга, що має покращити якість води у Південному Бузі. Яка ситуація на сьогоднішній день, розповідає начальник управління водних ресурсів Юрій Демінський. Така очистка здійснюється тоді, коли є необхідність. Необхідність давно така була, але не було фінансових можливостей. Треба дякувати нашій мері і особисто голові. Вони знайшли можливість профінансувати ці роботи, замовили проєктну документацію. Я ж кажу, ми просто долучились до виконання робіт. Річку поглибили, з річки забрали ті наноси, які дуже погано впливали на якість води в річці. Ну, ви маєте розуміти, що ми зараз переживаємо самий пік температур. І водоймам нашої області притаманно те, що при таких підвищених температурах піднімається температура води і досить інтенсивно розмножаються синьо-зелені водорості. Також пан Юрій стверджує, що такий непривабливий зовнішній вигляд річки може бути спричинений нещодавнім зарибленням, а неприємна субстанція на поверхні є результатом процесів життєдіяльності риб. Яке тут очищення? Хто його тут чистив? Прокопали так чуть-чуть, граблями травку пособирали і все. А ви як ставитесь до купання у цій річці? Чи купаєтесь самі, чи рекомендуєте іншим? Не рекомендую. І сам не купаюся. Щодо купання у річці ситуація дещо інша. Тут відпочивальники розбіглись у думках. Одні не ризикують своїм здоров'ям, інші ж купаються попри будь-які застереження. В Сазьорну їжу кілька днів. Внука возив, але він зараз приболів. Ну так, нормально все відчуває. Я тільки засмагаю. Купатися якось не ризикую, тому що чула багато відгуків про те, що вода грязна і не підтверджена санітарним якимось нормам. Так як в нас іншої можливості немає, ну хіба в басейн йти? Значить, можна йти. На свій страх і ризик продовжують тренуватись веслувальники, розсікаючи на байдарках наліт невідомого походження. Наразі купальний сезон у самому розпалі. Чи у безпеці здоров'я хмельничан? Та що ж показали результати експертизи, розповідає заступник директора лабораторного центру Ярослав Главацький. Наша установа проводить так званий державний соціально-гігієнічний моніторинг. Ми такий моніторинг запровадили дуже давно, це є державна програма, постанова Кабінету міністрів. Ми такі дослідження проводимо от на даний час один раз в неділю. Тобто кожного понеділка ми проводимо забір проб води. На даний час відхилень від показників не було. І можна стверджувати, що вода, хоча вона має трохи і непривабливий зовнішній вигляд, є придатною для купання і безпечною для здоров'я тих людей, які проводять своє дозвілля на нашому міському пляжі. Отож, усі спираються на підвищену температуру повітря, що і спричиняє прискорений ріст водоростей. Також однією з причин можуть бути різні течії, якими і наноситься бруд до протилежного від пляжу берега. Та, незважаючи на це, вердикт очевидний – купатися у Південному Бузі на міському пляжі безпечно. Та варто пам'ятати, що експертизу проводять щотижня, і результати можуть змінюватись. Тому бережіть головну артерію Хмельницького, дбаючи про чистоту довкілля, та піклуйтесь про своє здоров'я.